Кухарі дитсадка дістають спечені паски з електропечі. Далі викладають їх на стіл. Паски готувала працівниця садка Марія Галаван. А це є рецепт стародавній, він передається нам з покоління в покоління, від моєї бабусі, тепер до моєї мами, і від своєї мами я перебрала. От коли от я замішую паску, то я в той час молюся вервиці. Якраз у той період, коли йде молитва вервиці, я закінчую місити паску, і так воно в мене виходить. Прикрашають паски діти разом з вихователями закладу. Тарасу Дзюбаку 3 роки. Сьогодні я класав пасочку? Да, павши. Для наших воїнів, так? Смачно? Да. Захару Оксюті 5,5 років. Хлопець каже, прикрашає паску не вперше. Раніше допомагав мамі. Я робив дещо інше, але воно теж було з глазур'ю. Акцію «Підтримай нашого захисника» організувала завідувачка дитсадка Леся Орляк. Її син загинув на російсько-українській війні у 2015 році. Жінка розповіла, крім пасок для бійців, випікали медово-імбирні пряники. Також діти писали листівки українським бійцям. Цю акцію в дитсадку проводять 7 років поспіль. Тут дуже легко помітити дитячу роботу, тому що, бачите, ось такі вони морквинки малювали власноруч, посипали, комусь допомагали вихователі. Уявіть собі, діти, 3-річні діти, маленькі, ясельки ми їх називаємо, вони самі, вони малювали, вони так посипали, і хтось облизував пальчики, бо їм було так смачно. А я ходила по групах, мені, я сама отримувала насолоду від того, що я бачу, як діти працюють. А найголовніше, може вони не вміють ще правильно означити словами причину того, що вони роблять, але вони знають, що це для українських захисників. Повертайтесь живими, ми вас чекаємо. Випічку передали волонтерці Христині Фетіці, яка 27 квітня планує відвести гостинці бійцям на передову. Планую об'їхати Луганщину, Донеччину, захисників Збройних сил України, спецпідрозділи, Нацгвардії, спецпідрозділи, тобто різні підрозділи, які зараз там виконують спеціальні завдання. В їхнє життя внесе трошки різнобарв'я, трішки настрою, любові, позитиву і розуміння того, що в нас росте насправді сильне майбутнє, заради якого вони якраз захищають нашу Україну. Тарас Бурак, Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.